Панянки, заходьте, будь ласка. Юрій Пасіхов – вчитель фізики та інформатики у спеціалізованій гімназії міста Вінниця. Для учнів він – Юрій Якович, або просто Пас. Значить, зараз отримуєте ви отримаєте папір і завдання. Погнали наших городських. Всі мають умови? 24 роки тому він разом із колегами створив турнір чемпіонів. Це особлива комплексна олімпіада одразу з трьох предметів – фізики, математики та інформатики. Її проводять і в цьому році. Ці подвійні листочки, ви пишете прізвище, бажано рукою. Жертви образування, блін. Як підписати, важливо, ніж як рішити. Юрій Якович каже, що зараз в Україні не цінують науку. Саме тому його учні працюють у великих корпораціях, роблять наукові відкриття, але за кордоном. Я колись у 2002 році ще був делегатом, ну так мені потанало на всіх трьох був, але був делегатом на той час другого з'їзду працівників освіти України. І ще Кучма був президентом. І я себе процитую, можна? Це тоді було. Я провінційний вчитель, але більш за 150 моїх колишніх учнів, це на той час, зараз і більше, мають наукові звання за кордоном і працюють на економіку дружніх або й не дуже дружніх до нас країн. Кучма мене перебиває з президії, каже, що ви пропонуєте кордони закрити? Я кажу, ні, кордони закрити я не пропоную, я пропоную, щоб вони працювали на нашу економіку. Є в мене такий колишній учень, ну, наприклад, там Сергій Залюбовський, очолює лабораторію наукового досвіду компанії General Electric і розробляє різного роду пристрої, там, починаючи від МРТ-апаратів, анодних трубок, ДРНГ-апаратів, все на світі, які потім General Electric випускає для всього світу. Виникає питання, додаткова вартість від цього де залишилась? В Сполучених Штатах? Змагання особливі з кількох причин. Їх результати не впливають на відбір до міжнародних олімпіад. Школярі мають орієнтуватися одразу у трьох предметах. Учасниками уже є переможці найпрестижнішого етапу всеукраїнських олімпіад. Тобто сюди приїжджають найсильніші учні з різних регіонів України не для того, щоб пройти в наступний етап, а тільки щоб позмагатися. Зет, що таке зет? Х от столько, а В от столько. Інтересно. Да, печалька. Поки учасники розв'язують задачі, їхні керівники, які паралельно і члени журі, перевіряють вже готові роботи. Це легка задача. Ну, мені видали найлегшу, бо я вже не можу. Олімпіада – це дуже... Я вам повинен сказати, не тільки індивідуально, а ще сильно конкурентно. І тому інколи псуються характери у дітей. Серед них співавтор задачників з фізики Ілля Гельфгат. А якщо чесно казати, так справжній урок теж може бути тільки неформально. Ще їх вишукувати і сказати, що оце от вивчиш, а то, то так багато не навчиш. 52,5 см – это размер, а мы говорим про амплитуду, знаешь, что это такое? Мои успехи. Математика, конечно же, ноль. Физика, третью задачу написал, вроде дичь, а может и правильно, не знаю. Вроде неплохо у меня пошел практический тур, но тоже не знаю. И демо-тур вроде написал нормально. Демо – это показывает черную магию, а ты должен написать, почему это происходит с точки зрения физики. Вступати, звісно ж, амбіції у мене овер великі, тому, мабуть, в КНУ. Я думаю так, вважаючи, що наука в Україні розвинена не дуже добре, мабуть, працювати доведеться за кордоном. Але, ну це фантазія таке, але мабуть, якщо я стану дуже авторитетним, я може зможу перенести частину технології в КНУ та самі засувати, ну, щось на кшталт невеликого інституту. Ну, це мрії, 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 а якщо б кавиварду виросли гриби, ну...
Підхід до завдань також оригінальний. Наприклад, школярі розв'язують не тільки теоретичні задачі із фізики, а ще й експериментальні. Було б насправді дуже круто розвивати експериментальну фізику і налагоджувати бази, якби експериментальні лабораторії і всілякі обладнання завозити всю країну, щоб молоді таланти не були вимушені, щоб мої діти просто звідси їхати, щоб займатися цим, а насправді робити це вдома. В Україні цього року на зовнішнє незалежне тестування з фізики зареєструвалося найменше школярів. Та усе ж, серед них є й ті, для кого Юрій Якович з колегами проводить цю олімпіаду. Найкраще, що в нас є, пані, це наші діти. Якщо ми це не розуміємо, все, що ми робимо руками, поки що в нас погано виходить, діти в нас гарні. І поки що вони ще є. І тому варто давати їм шанс. Ну, як не в цій країні, то хай, ну що ж робити, якщо ми страна ідіотів. Значить, буде в іншій. Але дітей цих треба шукати. І треба широким фронтом, їх треба вчити стільки, що хай собі їдуть, і зараз візи та без віз, хай їдуть куди хтять, але щоб нам ще все рівно лишалось. Вже 10 років працюємо, багато що зробили. І діти наші, вроді як, реалізовані. Мої, зокрема.